зробити для того, щоб вкладники не втрачали свої кошти в збанкрутілих банках? Що зробити для того, щоб збанкрутілих банків було щонайменше? Відповідь очевидна – не гасити пожежу, а попереджати пожежу. Власне, це і було головною темою сьогоднішньої конференції – завчасне реагування, завчасна підготовка до можливого банкрутства та недопущення цього банкрутства – це є основним завданням Національного банку та фонду. Фонд зацікавлений чи не найбільше в тому, щоб вкладники в банках не втрачали свої кошти, банківська система була стабільною та банківський ринок розвивався.